Чемпіони, доброго здоров'ячка! Так, Ютуб. Йоу, чемпіони, як ваші справи? На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні будемо ковбасити максимальну тему – ментальна сила духу. Як діяти, які перешкоди? Що допомагає певній кількості людей, а що її перешкоджає? Тому що психотипи людей є різні. А є люди ще з розхитаними нейромедіаторними зв'язками. Тому ми сьогодні будемо про це говорити, але для початку я запущу трансляцію в Ютубі. Так, зараз будемо прогріватися. Як ви, чемпіони? Як ваші справи? Як мене чути? Поставте, будь ласка, плюсики або сердечка, якщо мене чути добре. Якщо мене чути кепсько, так і напишіть Ростику, вас чути погано. Добре? Домовились? Так, ну що, давайте так. Почнемо з того, що до мене сьогодні прийшла на консультацію одна жіночка. Так? Тобто ми з нею спілкувалися, і вона мені задає питання. А ось яке питання, ми зараз розглянемо. Ще зроблю деякі поширення в себе на сторінці. Питання мене винесло. Вона мені задає питання і каже: Ростиславе, а ви реально в такому стилі життя, тобто з таким харчуванням, живете? Тобто... Зараз, так. Окей. Так, є. Вона мені здає запитання, типу, Ростислава, ви реально в такому ритмі живете? З таким харчуванням? Якби для неї це все нове, так? Я їй надіслав програму, це клієнтка, яка прийшла, просто вона приїхала взагалі з іншого регіону, нашої, от саме Європи, Іспанія, інший регіон, називається Більбао. Вона приїхала до мене і говорить: Ростиславе, я їй склав програму харчування, описав їй, як має бути тренування. Вона сама по собі худа, так, їй 39 років, але каже, тіло в'яле. Я бачу, в неї локалізація жиру починає збільшуватись. І в неї от реально ця проблема, і вона надокучала їй. І досі ще надокучає, бо ми лише тільки з нею розпочали. Я їй надсилаю першу програму харчування, яку вона отримує з задоволенням, з усмішкою. Каже мені: добре, я огляну, я подивлюся. І потім мені каже: Ростиславе, я така виснажена по ранках, тобто вона в даному випадку мені описувала ситуацію свого минулого життя. Я така, я просинаюсь якби от в 10-й годині, в 12-й годині, в 9-й годині, в 7-й ранку, я все рівно не висипаюсь, я така втомлена, я просто неефективна. Саме вона, до речі, замотивувала мене записати саме пост сьогодні, який ви бачили у сторінці. Пост про надниркове ожиріння. Тому що вона сама по собі худенька, вона стройна жіночка. Та? Тобто по ній навіть не скажеш, що в неї є проблеми. Але вона їх відчуває всередині. Тому що ці проблеми... Вас не чути взагалі. Ага, давайте подивимося. Зараз. Секундочку, перевіряю в Ютубі, бо щось пише, що не чути мене. В такі моменти хочеться не покладатись на техніку. Насправді, ніби все підлаштував, ніби все от зроблено, знаєте, а виходить через дупу. Не потрібно довіряти техніці, насправді потрібно мені змінити буде Ютубчик. Вибачайте, чемпіони, реально, я потім запишу відео для вас окремо. От... Чому? Мікрофон працює, все працює. От я розчаровуюсь в такі моменти, тому що розумію, що покладатися на щось не можна. Треба завжди покладатись на себе в першу чергу. В крайньому випадку покладатись на щось. Добре, чемпіони. Я завершу тоді сесію в Ютубі, це буде справедливо. Добренько.
Поїхали. Вона приходить до мене, значить, вся така цілеспрямована спочатку, розповідає мені про свої проблеми, і я бачу проблеми надмірного типу ожиріння. Я повторюся, я по цьому якраз писав пост. Вона худенька, вона стройна, ну, тобто, по поняттях, та? Типу, жінка, яка за собою доглядає. Але всередині, якщо дослідити її процент жиру, співвідношення м'язевої тканини, запитати її роботу, як вона працює, в якому, якій системі взагалі вона знаходиться, яка життєва в неї енергія, вона скаже, я внизу. Хоча по вигляду дивишся на неї, я то бачу прищі, висипки, акне. Я ж то бачу, що печінка виснажена. Я її запитую, п'ятки сухі, дивлюся, лікті сухі, кажу, як ви? Як ви себе почуваєте? Ви відчуваєте деколи вздуття? Ви відчуваєте деколи печію? Вона каже, та, я вже розумію, що печінка виснажена. Шлунок максимально дисбалансований. Тому що кислота шлунку, якщо вона зменшена, пиши пропало. Точніше, pH в даному випадку завищений, так? А кислотність в даному випадку опущена. Тобто, дивіться, pH – це показник, який дуже важливий. От, наприклад, 1,3 для шлунку – це ідеальний показник. При ньому працюють всі ферменти. Ну, які там ферменти? Пепсин один, який працює з білками в більшості випадків, та? І розщеплення йде саме кислотою всіх продуктів. Ось, якщо там кислота завищена 2,2,5, все, пиши пропало. Кишківник не буде функціонувати нормально. Чому так відбувається? Тому що в подальшому виділення жовчі проходить. Ми це знаємо, я це вже неодноразово повторював в своїх попередніх відео. Виділення жовчі – це реакція гормону холецистеоніну, який реагує на кислотність, завищену класну кислотність, комок кислотний зі шлунку. І чим більше, тим краще. Оце тема, оце прикольно, оце працює. Але в неї, на жаль, так не відбулося. Та проблема, яка зараз в неї, це енергетичний потенціал. Вона не прийшла, щоб схуднути. Вона каже, Ростиславе, я здобуваю зараз вже п'ятий день, приблизно, та, п'ятий, завтра буде десь фактично п'ятий. Зараз приблизно, завтра буде фактично. Я відчуваю, що в мене м'язи тоніфікуються. Я відчуваю, що в мене більше енергії. Я відчуваю, що це все припливає до мене. Але в неї запитання. А ти, Ростислав, ти... Їсиш так? Вона мене запитує. Тобто, ти харчуєшся в такому режимі? Це ж, напевно, дуже незвично, це нудно. І тут я заганяю себе трішки в ступор, так? Думаю, що їй відповісти, от реально? Що такій людині сказати, яка вважає, що це, що з нею зараз відбувається, а в подальшому ще й будуть налагоджені цикли, тому що в неї больовий дуже цикл місячний, так? Тобто, вона зараз це вважає просто випробуванням, тому що для неї це все нове, вона звикла до іншої їжі, до іншого харчування. Уявіть собі, так? Тобто паралель така. А тепер вона вже запитує наперед і питає, чи це мій стиль харчування. Я запитую її зразу у відповідь, у слід, то кажу, а що вам приносять продукти, які, ну, наприклад, вам подобаються? Вона каже, мені подобається... деколи їсти хліб, мені подобається деколи їсти піцу, мені подобається деколи їсти щось таке жирненьке, щось таке білково пропечене в великій кількості. Я кажу, добре, і що ви відчуваєте? Вона каже, знаєш, я ніколи над цим не задумувалась, але я відчуваю, що моє тіло задоволене після того, як я це споживаю. Я кажу, так, супер, а скільки часу? Скільки часу ваше тіло отримує це задоволення? І знаєте, яка була її відповідь? Каже, дуже короткий, то потім я просто виснажена якась, я потім відчуваю важкість у шлунку, вздуття. І я, коли проводжу навіть з друзями, або з рідними, з близькими застілля, до застілля я можу бути більш енергійніша, ніж після. Хоча ми положили стільки їжі, якби нелогічно, що тіло починає виснажуватись. А зараз я вам поясню саме причину. І ось в тому випадку вона мені задає питаннячко. Це так незвично, ви так завжди харчуєтесь. Я кажу, я трішки дивлюсь по-інакшому на ситуацію. Я дивлюсь на ситуацію, як максимально змістити акцент на майбутні показники. Тобто, як я себе почуваю в моменті, і як моє тіло дає мені зворотній зв'язок. Мої лікті, мій кишківник, моя підошва.
Тобто це дуже важливо, що якщо, наприклад, у вас сухі лікті чи сухі п'ятки, значить ви вже виснажили печінку. Це вже наслідок, який прийшов до вас бумерангом. І тут не потрібно переховуватись, потрібно подивитись правді в очі. Я кажу, ви ніколи не відновите свій стан, якщо не будете готові за нього заплатити. Але адаптація до того стану потрібна. Адаптація до того стану, вона відбувається крок за кроком. Я зараз не звертаю уваги, у мене 6 днів харчування в топі. Я можу їсти все по плану, по дієтології. Один день я собі даю відрив. І це нормально, тому що наш організм, він наркозалежний. А їжа в великих кількостях, саме консервогенна їжа, вона є наркотична їжа для нас. Ми це маємо розуміти. Маємо дивитися на це свідомо. Ви можете говорити зараз мені, що я трішки не в ту сторону дивлюсь. Подивіться, якщо перед вами поставлять їжу, як ви будете на неї реагувати? Яка буде ваша реакція? Питання в тому, яка вона буде. І питання ще друге в тому, як ви будете з тим працювати. Ось. Ми з нею вийшли до того, що вона почала акцентувати увагу на... Зараз, секундочку. Дівчата, можете тихіше бути? Так, вона почала акцентувати увагу на те, що їй буде важко, що їй буде боляче. І насправді це каторга. Не потрібно на це робити взагалі жодних акцентів. Давайте уявимо, що ваш організм це двигун внутрішнього згорання. Я зараз поясню чому. Є вогнище, де ви кинете ту саму їжу, вона буде горіти і окислюватися, і полум'ям буде йти. У вас всередині все проходить на двох рівнях. З киснем та без кисню. Уявіть собі, наскільки ваш організм адаптований. Тепер ми маємо зрозуміти, що ваш організм це та бомба, яка може себе забезпечувати і бути дуже гнучкою. І тут багато людей вже мають розхитану метаболічну систему. Тобто вони не можуть якісно адаптуватися. Вони не можуть якісно адаптуватися до будь-якого харчування. Я і сказав, що я не готовий платити 5-хвилинним дофаміновим задоволенням, хоча мені це подобається. Я можу кожного дня їсти піцу, я можу кожного дня їсти бургери, я кожного дня можу їсти зжарену курочку, чи там м'ясо, чи ще щось інше. Я можу це робити. Але тих 5 секунд дофамінової реакції, яка приходить до мене, вона не приносить мені задоволення в подальшому. Тому що в подальшому я відчуваю виснаження, в подальшому в мене йде апатія, в подальшому в мене йде своєрідний процес, який мене призупиняє. Моя активність, моя енергія, вона падає. Якщо ви готові піддаватися і платити заради 5 секунд задоволення, який, наприклад, яке ви отримуєте під час дофамінової реакції от на їжу, а потім страждати, тобто після тої їжі, в прямому значенні, ви можете навіть цього не відчувати, деякі люди приходять до мене, дивись, я худенький, але я би хотів набрати м'язову масу. Я кажу, спочатку ми маємо просушити, актувати ту м'язову масу, яка є, і тоді йти на набір. Бо так ви собі зробите інсулінорезистентність і будете мати накопичення вісцерального жиру. Ви хочете бути жирні ще більше, втратити більше м'язів, а якщо у вас ще багато стресу в житті, ви ще будете йти на ожиріння по надбірниковому типу. Тобто, люди інколи не бачать прямої дороги. Вони йдуть такими поворотами, які заносять їх. Скажіть, будь ласка, чи мене зараз добре чути? І чи ви ловите тему, про що я говорю? Якщо ви чуєте, плюсніть, будь ласка, це буде вам плюс до карми. Плюс або лайк. Для мене це дуже цінно. Поставте лайк або плюс, щоб я бачив, що ви в темі, що вас все, як то кажуть, для вас зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, напишіть коментарі, я зразу відреагую. Добре? Інстаграм і Фейсбук, Ютуб сьогодні виходити не буду, тому що не працює ютубчик. Треба зняти мікрофончик. Я зробив все, що міг. Добре. Значить, бачу мене чути. Супер, супер, супер. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Помахаю вам всім. Добре. Тепер. Це запитання, чому вона мене поставила в ступор? Вона мені задає запитання, чи я в такій рутині живу? Я кажу, я навпаки вийшов з рутини. Рутина – це коли ти кожного дня шукаєш дозу, яка тебе в подальшому зробить слабшим, яка тебе ментально принизить. Тому що реально,
коли ти їсиш, ти подивись, як їжа на тебе реагує. Як ти реагуєш на їжу. Коли ти її з'їдаєш, ти відчуваєш задоволення моментальне, 5-секундне, і далі все, далі йде регрес. Тобто, твоя енергія, твоє тіло починає йти в спад. Тобто, дуже багато людей, яких мають стільки потенціалу, які настільки активні в житті можуть бути, а вони впусту розпорошують свою енергію, навіть цього не підозрюють. Я хочу зняти ці окуляри, щоб ви просто от їх зняли, поставили сюди і подивились на реалії. Мій принцип такий, щоб ви хоча б 5 днів забезпечували всіма мінералами, вітамінами ваш організм. І повірте, це можна робити смачно. Щоб ви уникали максимальної кількості великої переробки продуктів. Що таке переробка продуктів, коли ми навчилися її робити? Це пройшло не досить таки давно, але для нас, особливо приготування, яке йде на сьогоднішній день, теж приносить велику кількість навантаження на печінку. Тому що створення канцерогенів при термообробці, саме коли йде контакт з металом, типу шашлик, жарка і тому подібне, парка, варка ще куди не йшло, залежно до якої консистенції ви це робите. Але всі інші такі типи агресивні, де температура перевищує 100 градусів, тому що коли ви щось варите, ви розумієте, температура 99 градусів. До 100 доходить, кип'ятіння проходить. І тут виходить така штука, що ви постійно не піднімаєте ту температуру. Але коли ви кидаєте на сковорідку, вона може нагрітися дуже великої температури. І цей температурний об'єм, ця енергія передається на продукт, який ви готуєте. Тобто, коли ви їсте щось таке пригорівше, ви вже перешкоджаєте собі. Уявіть собі, що наше тіло неспинно, невпинно, люди, які їдять. Якщо ви не їсте, значить у вас все окей. Люди, які їдять, а я їм, я не знаю, як ви, тобто я серед дня стараюся щось їсти, ми маємо запальні процеси, ми маємо створення канцерогенів під час метаболічного процесу. І нам потрібно замислитись, що ми вже продукуємо канцерогени в нашому тілі. І додатково навантажувати ще зовні. Що таке канцероген? Це, уявіть собі, хаотична така молекула, яка вона не має свого електрона. Тобто вона ходить і хоче в когось вкрасти. Позитивно заряджений електрончик, вона шукає нашу клітину, здоровеньку, гарну, яка постійна, повна енергії. І він просто краде. І все, і та клітина йде по апоптозу. Тобто вона знешкоджується. Це в кращому випадку апоптоз, а в гіршому некроз. Некроз – це створення ракових клітин. Це може бути з кожним. Тобто, в нас може бути, давайте будемо тверезі свідомі, так? У нас може бути генетика, в нас можуть бути різні фактори, які на нас впливають. На наш зовнішній стан, на наш зовнішній вигляд, на наш внутрішній стан, на наш енергетичний потенціал, на наші імунні функції. Уявіть собі, що людина, яка має одну і ту ж саму генетику, наприклад, дві людини з однаковою генетикою, і одна ще давить себе їжею, це саме, що, знаєте, тут є такі кукарачі, такі таргани великі. І щоб їх затравити, треба підмішати їм. Якби дати те, що вони люблять, з тим, що їх вб'є. І вони потім перевертаються, і вони перевертаються ножками вверх. Мені нагадує індустрія продуктова, яка зараз дуже класно працює, і вона на нас впливає, на мене впливає, на мою дружину впливає, на моїх дітей впливає, вона впливає на моїх рідних, на моїх близьких. Бо я бачу, що коли вони зриваються, коли вони йдуть і їдять це постійно, можливо, в них стрес, можливо, ще якась штука, вони якби залагоджують це. Але потім мені дзвонять і Ростик, дивись, в мене тут така проблема, і що робити? Я їм прописую меню, ми врівноважуємо це все впродовж місяця-двох. Батько скидує кілограми, близько 20 кілограм. Але потім він каже, знаєш, я вроді вже себе добре почуваю, і я знову вмикаюсь, я так люблю цукерки мак, там, люблю каракум, ну цей лайно от шоколадне. І мене починає знов повертатися та ситуація, яка була. Хоча лікарі йому тоді таблетками не могли допомогти, все тільки погіршилось. Він сам собі допоміг їжею. Він допоміг повагою до себе, повагою до своєї тарілки, а тарілка допомогла йому і його організму. Розумієте? Тобто є замкнуте коло, але коли ми вже відчуваємо свободу, коли ми вже починаємо нехтувати, коли вже приходить наш егоїзм, тоді вже пізно. Тоді вже пізно. Егоїзм робить так, щоб ми на майбутнє не прогресували, а давали регресію. Я не знаю, чи індустрія робить це спеціально, чи ні, але вони добре усвідомлюють, що приготування тих продуктів, забирання з них клітковини, приносить нам перешкоду. Найбільша проблема, що з продуктів харчування, які ми купуємо в магазині,
В нас забирають клітковину. Зараз пішли бренди, типу, ми додаємо клітковину в це печиво, ми додаємо туди-сюди. Якщо там би була повноцінна клітковина, типу целюльози, пектину, тоді би ми з вами не могли нормально проживати. Нехай не розказують і не роблять з нас придурків. Ми з вами розумні, інтелігентні, розвинуті люди. Ми маємо розуміти, що таке клітковина і як вона функціонує. Якщо ми не будемо того знати, вони нами будуть водити як маріонетками. Я розумію, що це великі корпорації, великі компанії. І з ними, наприклад, я не буду з ними боротись. Я буду говорити вам те, що я знаю. Те, що я знаю з євростандартів. Те, що я знаю з досвіду з моїми учасниками клубу. Я працюю по всьому світу. З Америки, з Латиноамерики, з Франції, з України, з Індії. Я бачу, що всюди в людей один той самий принцип. Вони мене запитують, чи варто себе переводити в рутинне харчування? Я кажу, ні в якому разі. Яка рутина? Ви себе вб'єте. У вас має бути задоволення від харчування. А ваша лінь буде призводити до того, що ви можете харчуватись несмачно, ви можете харчуватись так, що у вас буде йти відразу. Але ваше тіло може давати ефект. Деякі люди реально, ну, їдять, ну, просто, я би вже на другий день сказав, я не можу так. Вони мені кидають фотозвіти, щоб ви розуміли. Тобто, у мене в клубі йде підтримка особиста, є одноразові програми, які йдуть без підтримки, і є також курс, який працює з людьми самостійно. Тобто я працюю в відеоформаті. От в тих трьох форматах, і от там, де люди працюють зі мною особисто, люди з всіх країн, я бачу одну схему. Деколи мені скидають такі страви, що я б не витримав її їсти кожен день. Я собі їх роблю тоді, коли я реально лінивий, коли мені нема кому приготувати, і я такий кажу, ні, стоп. Треба щось їсти таке, що я люблю. Трішки заморочитись. От це трішки заморочитись. Є такі учасники, це бізнесмени, це багаті люди, які люблять себе, які себе поважають. І кажуть деякі люди, знаєте, багаті, вони егоїстичні, там туди-сюди. Вони дуже класно ще діляться з іншими учасниками. Я завжди їхні фотографії даю іншим, як для натхнення. Тому цей, наприклад, чоловік, як пан Валентин з Києва, він такі страви виготовлює, ви собі не можете уявити. Я дивлюся, це прості, банальні речі, а в нього Мішелін, розумієте? Ми маємо переключати свідомість, перемикати її. В залежності від того, наскільки ви рутинно відноситесь до того, як ви готуєте їжу, наскільки ви поважаєте свою їжу, ви маєте зрозуміти, навіщо ви харчуєтесь. Якщо ви харчуєтесь просто, щоб схуднути, не працює така схема і не буде працювати. Це взагалі замкнуте коло. Це працювати ніколи не буде. Ви маєте працювати на те. От я сьогодні спілкувався з клієнткою ще одною, я кажу, Крістіна, які у вас були менструальні цикли? Тобто, як ви відчували? Знаєш, я розпухала, я відчувала важкість, в мене все починалося за декілька днів, я відчувала кожен момент, кожну секунду. Я кажу, як зараз? Прийшло 3 тижні, вона скинула 5 кілограм, бедра просіли, вона ні разу не відчувала голоду, вона харчується, вона просто, в неї в шоколаді клубніка, в неї смузі з льодом заморожені, класні такі, продумані, ефектні, тобто вона як в ресторані дорогому собі готує. І вона мені каже, Ростик, а ти знаєш, я вже майже не відчуваю, що в мене приходять мої місячні. Я відчуваю, що до мене вони прийшли, але я навіть не знала, що вони прийдуть. От так має бути, тому що естрогени, андрогени, гормони, які в нашому випадку мають бути збалансовані. Естрогени, ви знаєте, що таке. Кожна жінка знає, що таке естрогени. І коли йде збій цих гормонів, тоді йде проблема. Голоду взагалі немає. Вадим Фомін. Супер, супер, супер. О, Вадиме, до речі, ви як зараз? Ви best. Дякую, дякую, Вадиме. Дивіться, дуже є серйозні ситуації. Та? Мені подобається, от пан Вадим, він довіряє мені. В нього складні ситуації, але він довіряє. Це те, що відбувається з кожним учасником, який довіряє. Є люди, які можуть довіряти, але не поважати себе. І нехтувати певними рекомендаціями. Пан Вадим діє, пан Вадим стримано копіює все. Мені це дуже подобається. І таких людей, от, які довіряються, які просто беруть і йдуть, вони отримують такі результати. Там потім дивишся, блін, реально, такий прес. А я думаю, що буде довше, бо я будую завжди стратегію, як я буду супроводжувати учасника клубу. Я бачу, що людина отримала той прогрес, який я планував з нею через 3 місяці. Уявляєте собі, наскільки
свідомість людини, наскільки довіра людини вибудовує її. Ваш шлях завжди буде залежати від того, наскільки ви класно дієте. Зараз ще продовжу, завершу цю тему, трішки перемкну, щоб ви подивилися з іншої сторони. Я думаю, в подальшому, це в записі відео, якщо ви поглянете, це буде колосально, колосально, колосально мотивувати вас. Тому що ми маємо подивитися на те, які речі нас роблять сильнішими, які слабшими. Ви скажете, Ростик, добре, а що мені тоді їсти? Можливо, мені почати їсти більше горіхів? Можливо, мені почати їсти більше яблук з пектином? Можливо, мені брати більше капусти з целюльозою? Можливо, мені взяти більше як отих гречки, кефір, можливо, мені збільшити? Як ми називаємо гноївка. Тобто, ну, в євродієтології молоко – це гноївка, щоб ви розуміли, так? Або сича корови. Тут не сприймає, тут велика кількість молока, яке продається, воно навіть не продається в холодильниках, воно просто лежить в пакетах. Воно просто лежить в пакеті, яке ти купуєш, приносиш додому, собі наливаєш і тримаєш його в пакеті відкритим в холодильнику. Уявіть собі, наскільки це непродуктивно. І тепер я не можу цього всього рекомендувати по одній простій причині. Будете ви їсти велику кількість целюльози, у вас гіпофункція. Я можу вам зробити акцент на збільшення салати мінімум 5 інгредієнтів, з них 50% брати зеленолистові, для того, щоб забезпечувати калій. Оце я можу вам порекомендувати. Залізобетонно. Залізобетонно. Зменшити продукти з оксалатом для людей, які мають ризики з камінчиками. Не зменшувати жир, якщо у вас є ризики жовчно-камінної хвороби. Я рекомендую вам набратися терпіння і сконцентруватися на тому, щоб їсти смачно. Ви повинні їсти смачно, ви повинні бути ситі, ви повинні забути про пігулки чи про якісь додаткові елементи, які можуть вам перешкоджати. Чемпіони. Так, я бачу, що, значить, Facebook, YouTube супер. В Інстаграмі в нас небагато людей, добре. Такі моменти вас мають надихати. Такі моменти мають вас робити сильнішими. Так ось. Давайте зараз ще раз. Давайте зараз ще раз пройдемося. Супер. Так, Facebook, Інстаграмчик. Інстаграмчик у нас є активний. Супер. Ну, з Ютубом запор вийшов сьогодні, кажуть. Так що, робити підсвідому таку програму, що ви працюєте наздалегідь. Ви працюєте на майбутнє. Ви працюєте кожен день для того, щоб в майбутньому мати більше енергії для своїх дітей, для своїх внуків. Розумієте, я завжди цілюсь на аудиторію старше 25 років, тому що до 25 років переважно у людей трішки мозок внизу. Тобто в них такий ще гормональний дисбаланс. Вони думають лише сьогоднішнім днем. І я такий був. Я постійно, я вживав алкоголь, цигарки. Я думав, а чого люди не вживають? Від них так прикольно. Але в подальшому я почав, як то кажуть, робити жатву. І коли мій ліміт вичерпався, я почав робити жатву. Болі кулючі в серці, важке дихання, постійний сморід, налід на зубах. Я почав жати, знаєте? І то, що я сіяв, то почало прожинатися. Кажуть в Біблії, що посієш, то пожнеш. Я подивився на себе збоку і так зняв неадекватність. Навіщо я це роблю? Заради того, щоб розслабитись? А є інші варіанти для того, щоб розслабитись? Є. Які? Треба для того спочатку попрацювати. А як попрацювати? Виділити гормони при тренуванні. Добре. Які тренування виділяють гормони? Добре. Ексцентричну фазу, статичну, об'ємну. Добре. Міксуємо. Яка амплітуда виконання, якщо, наприклад, в мене є проблема з коліном? Добре. Амплітуду скорочую, виводжу позицію сюди. І таким чином ці знання почали накопичуватись. І тепер, коли я працюю з людьми, з учасниками клубу, я кажу, ваша перша ціль – це відчути задоволення від тренування. В подальшому, після того, як ви потренувались, через годину вас буде рубати. Ви будете на дофаміновій такій дозі. Я скажу, що навіть більше. Ви будете просто вилітати з тренування, якщо ви будете правильно їх побудовувати. Привіт, Ігоря. Доброго здоров'ячка.
Ви маєте вийти з тренування і сказати: «Боже, як кайфово! Де ці ендорфіни були до того?» Але ви їх ніколи не отримаєте, якщо будете робити довге кардіо. Вибачте, коротке кардіо. Ви їх ніколи не отримаєте, якщо будете тренуватися в середньостатистичному тренуванні у спортзалі. Це не буде працювати. Ви маєте отримати стресові гормони, які зроблять все можливе, щоб в подальшому було виділення ендорфінів. Почитайте, що таке ендорфіни. Ендорфіни – це гормони наші, які втамовують біль, які нас розслабляють. От коли ви отримуєте, наприклад, якесь поранення, ви в перші 2-3 години не відчуваєте сильної болі. Вже на наступний день, коли йде послаблення, тоді ви починаєте відчувати біль. Так само ми маємо це використовувати як лайфхак в житті. Не йти тренуватися, щоб потім бути виснаженим, а йти тренуватися, щоб потім отримати кайф. Тобто поставити перед собою моркву, як роблять ослики, йти до неї. Я старався робити максимально згуртовувати це все, знаєте, ті всі шаблони, структури, пах-пах-пах, щоб люди могли за мною повторювати в закритому відеоформаті. Я зараз сотні людей тренуються по цих відео. Сотні людей тренуються по цих відео, які я складав для них по спеціальних своїх технологіях. І коли я отримую повідомлення, Ростик, я після тренування в кайфі. Я не знаю, я коли покурив марихуану, я так себе не почував. Це була моя ціль, тому що тренування повинно приносити задоволення. Давайте повторимо зараз ще раз з вами. Тренування повинно приносити задоволення. Якщо цього не буде, ви будете як 99 учасників спортзалу. Вони ходять туди рік, два, три. І такі: «Вау, а чого, де мій результат? Я ходжу туди, страждаю, потію, в мене немає енергії, я трачу свій час». Так от ти туди ходиш. Ти маєш прийти в спортзал і відчути після того кайф. Ти маєш прийти в спортзал не тому, що ти приходиш за результатом схуднення, бо в день ти нічого не зробиш, ти не побачиш на вагах реальної зміни в моменті. Ти приходиш в спортзал для того, щоб кожного дня кайфувати. Після тренування попробуй ексцентричну фазу, попробуй об'ємну, попробуй статику. Не обов'язково, наприклад, зараз запитувати мене. Відео, вони в закритому форматі. Є відкриті відео, вони не такі вже строгі, не такі вже консервативні, тому що ці відео закритого формату, вони будуються під кожного учасника, підставляються. Якщо у вас артрит, у вас інші тренування. Якщо у вас, наприклад, є десь був мініск випадково вирізаний, та ви там грали в футбол, або у вас були якісь там зміщення, ви маєте інше тренування. Тобто я не можу їх давати всім. Але якщо ви хочете, якщо ви відчуваєте себе здоровим, наповненим, вмикайтеся в Ютубі Ростислав Руманів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Там є відео розігріваючі тренування, хоча би їх активовуйте потрішки. Велика помилка в тому, що початківці вважають, що спорт – це основа, але це є помилка. Супер, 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 супер. Спорт не може бути основою. Спорт не може бути основою ні в якому разі. Має бути гачок, з яким маєте зачіпатися. Маєте прийти і сказати: «Я кайфую від того, що я роблю. Я кайфую і я отримую після того задоволення». Знаєте, коли я випивав алкоголь або коли я курив цигарки, я відчував задоволення в моменті. Ну, тобто я випив алкоголь, я відчув, що мене розслабило. Тобто в мене дуже був чутливий рецептор ГАМК, тобто є такий ГАМК, гамма-амінокислота, кислота, та? І от в мене вони були дуже чутливі. Я швидко розслаблявся. Глютамат глушився, я такий був розслаблений, а в моєму то холеричному типі менталітету розслабитись – це скарб. І я думав: «Вау, так круто, так просто». Але на другий день я відчував взагалі щось інше. Я відчував, що в мене вкрали енергію. Я потім платив, це був як кредит. Я кажу: «Вау, щось не то, як це?» І тепер я зрозумів, що коли я піду, я потренуюся, прийде не в моменті, прийде через півгодини, через годину, але я отримую тих самих 2 години мого задоволення, мого кайфу, плюс моє тіло буде краще спати, мої метаболічні процеси будуть краще забезпечуватись. Інсулінорезистентність, яка формується в нашому організмі, вона буде проходити. Ми відкриваємо тіло, якби, уявіть собі, застояна вода, і тут пробиває до неї джерело. Оте джерело, це має бути кожного в нас в голові гачок, що ви приходите дати джерело своєму тілу. Для своїх дітей, для своїх внуків,
для тих людей, які вам цінні, для своєї професії, тому що багато людей, які в мене зараз тренуються, вони є то вчителі, одні виступають на сцені, одна є дуже відома іспанська співачка, одна грає на скрипці. Тобто вони позитивні, вони дають людям енергію, і вони самі повинні її мати. Якщо вони не будуть мати цієї енергії, і ви не будете мати, от ти, друже, дивишся це відео, та? Я впевнений, що ти приносиш людям цінність. Немає значення, де ти працюєш. Уяви собі, якщо ти будеш це робити в 75% продуктивніше, та ти виростеш по кар'єрі, ти будеш... Тобою будуть захоплюватися, твоє оточення як мінімум. А ми егоїстичні, ми хочемо, щоб нами захоплювались. Уявіть собі, що тебе приходить і кажуть, вау, ти такий крутий, в тебе стільки енергії, я хочу в тебе навчитися. Кожен з нас хоче бути вчителем, принести щось цінне іншим людям, правда? От в ті моменти, коли ти трансформуєш, побудуєш тренування і харчування, ти вилетиш як ракета. І тут не потрібно буде шукати мотивації, ти будеш знати, що це спрацювало, тут Ростислав мені сказав це, тут бомба це працює, все, я можу себе підтримувати. І це буде круто. Так, щоб відчути кайф, має прийти та планка мотивації, яка після того ти щасливий. Ігоре, дуже важливо ще зробити правильне тренування. Правильне тренування. Знаєте чому? Так, Вікторія, ви так все доступно, ясно, цікаво та конкретно розказуєте. Дякую вам за корисні поради, за цінну інформацію. Дай вам, Боже, міцного здоров'я. Слава Богу, дякую вам також. Сподіваюся, що можу бути цінний для більшої кількості людей. Дякую за ваші лайки. Тепер дивіться, по Ігору, щоб відчути кайф, має прийти та планка мотивації. Щоб відчути задоволення, вам потрібно виділити гормони стресу, адреналін, норадреналін, природнім чином. Забезпечте собі локальне печіння. Та, будь ласка, станьте в статику, хоча б постійте в статику до стінки. Спріться спиною до стінки, станьте в статику. Коліна в положенні ось такому приблизно. Якщо у вас є артрит, тоді трошки вище. І протримайтесь хоча б хвилину. Ви будете мати статичне навантаження, це буде статичний стрес. Почнеться тремор в ногах, перетерпіть його, і тоді, якщо ви зробите таких 5 підходів, ваших півгодини наступних це буде ейфорія та задоволення. Ендорфінове задоволення. Я це обіцяю кожному, хто дивиться це відео. Ми маємо гармонійно підходити до харчування та до тренування, як пише Ігор. Гармонія душі і тіла – це є повнота. Ух, для мене це дуже велика така... Планка, так? Душа і тіло, це, я б сказав, душа і мозок, напевно, так? Тому що ваш мозок і ваша душа, вони в синергії. Ви маєте зробити так, щоб ваше тіло приносило вам більше енергії. Більшість людей, от як мене запитала ця жіночка, сьогодні вона прийшла до мене і каже, я ще раз повторю, хто ще не був, хто тільки до нас долучився, вона мені говорить, Ростислав, а я маю так завжди їсти? Вона почала отримувати прогреси по здоров'ю, в неї почалось більше енергії, вона втратила ці болєві відчуття, які в неї були перед періодом, ну, з менструацією, так? Вона каже, я не помічаю, як це приходить до мене. Раніше і в мене болі були, вздуття, мене якось так водичкою натікало все, тобто естрогени не працювали так, як повинні працювати. І тепер вона каже, в мене так все змінилось, в мене так все круто. Але вона мене запитує, чи ця рутина, зауважте, хоча там можна вибирати велику колосальну кількість продуктів. Просто люди звикли до шаблонки, до чогось простого, до чогось смачненького, до легенької дози. Нам потрібно зробити так, щоб ми отримували дозу трішки з інших ресурсів. Дозу дофаміну, дозу ендорфіну, дозу серотоніну. Не забувайте. Наше задоволення кожного дня будує нашу ніч, наш сон. Ваші стресові гормони будуть просідати, кортизол буде давитися. Ваш серотонін в епіфізі перетворюється в мелатонін. Пам'ятаєте про це? Гормон серотонін, який ви щодня здобуваєте, перетворюється в епіфізі в мелатонін. І потім ви гарно спите. Чому ви, коли приїжджаєте з подорожі, коли ви десь гарно мали сильну активність, у вас було забезпечений, не знаю, ну хоча б 10-кілометровий похід забезпечений був, ви приходите з цієї подорожі, там було щось нове, якісь нові відкриття, ви спите, як мала дитина. Чому так? Невже тому, що ви находилися? Ви деколи можете по місту в тому самому шаблонному походити 10 кілометрів і прийдете, ну якби рутина не то саме. Серотонін перетворюється в мелатонін. Запам'ятайте, лайфхак, лайфхак, лайфхак.
Ми з вами маємо на це сконцентруватися і діяти. Я вірю, що саме ти будеш приносити більшу кількість людям цінності, тому що твоя енергія, вона буде працювати на тебе. Твоя енергія кожного дня приносить цінність іншим людям. Тому, будь ласка, візьми зараз і подивись на те, що ти робиш і що тебе робить слабшим. Я знаю, що мене робить слабшим, і я стараюсь над тим працювати. Те, що я пройшов, те, що прийшли учасники мого клубу, я завжди готовий ділитися. Якщо це було цінним для тебе, можеш поділитися цією трансляцією своїми друзями, яких ти любиш, яких ти поважаєш, тому що тут той контент, який я б раніше, не знаю, я б, напевно, його навіть не купив ніде, тому що ця інформація, яку ти черпаєш з цієї трансляції, ти можеш в моменті вже завтра змінитися. А 3 роки ще тому я тільки хотів би її черпати. Я думаю, тобі буде це максимально корисно, максимально цінно. Я дякую вам за лайки, дякую вам за активність. Мені було дуже приємно, тому що мені дуже подобається моя свідома аудиторія. В подальшому це відео я запишу на YouTube. А вам щиро дякую, що ви були зі мною. З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Підписуйтесь там, де ви зараз дивитесь це відео. І бажаю вам чудового, продуктивного вечора. Па-па! Дуже цінна інформація. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Завжди ваш Ростислав Романів. Па-па. Па-па, Фейсбук. Так, зараз я ще закрию інстаграмчик. Так, опублікувати. Супер. Ну що, фейсбучани? І вам теж гарного вечора.